Я взагалі дуже любив займатися спортом, ну, до повномасштабного вторгнення. І я повернувся з лікування і думаю, схожу я в спортзал. Попробую, як воно буде. Я ж не знав, як. Ну, воно доволі особо кардинально з тим, що було до того, ну, там не змінилося. Да? І зайшло воно. Я коли прийшов перший раз в спортзал до себе, то там люди взагалі, типа, ну, ти чого сюди прийшов? Типу, ну, якби не то, що ми, ну, дуже здивовані, скажімо так, були, що людина з такими травмами ще йде в спортзал. Ампутація в мене нижче колін, ну, вона трошки довша, вона трошки коротша. Треба добре вкалувати, щоб ходити на протезах. І ти над цим працюєш, працюєш. Воно буде боліти після протезування, воно буде незручно, але треба пройти якийсь деякий час і все буде добре. Вірити в себе, вірити в нашу перемогу і все буде добре. Не падати духом. Перейти, переступити, скажімо, через себе, через біль. Yeah. В спортзалі я тренуюсь три рази на тиждень, ну, буває чотири, ну, це рідко, основно три. Ну, виходить, півтора години в середньому. Після тренувань, ну, почуваюся дуже добре. Ветеранам треба займатися спортом, бо, ну, показувати людям, напевно, собі, що ти можеш, ти, ну, і взагалі це дуже хороша реабілітація для ветеранів. Займаюся без тренера. Переважно треную верх тіла і все. Ноги не треную. Навіть ще коли він був у госпіталі, він вже в госпіталі там займався. А потім, коли вже повернувся додому, він почав ходити в спортзал, попри поранення своє займається, їздить на змагання, здобуває якісь свої перемоги. Ми пишаємося ним дуже. І любимо його дуже-дуже-дуже сильно. В Збройних силах з 19-го року, ну і по теперішній час. Поранення взагалі отримав тут, на Вінниччині, під час ракетного обстрілу. Перший день війни, 22-го року, 24-го числа. Нас підняли по тривозі, ми прибули на місце розташування військової частини. Командир дав наказ зібратися там в определеному місці, і ми, хто що в той момент міг, то хто бронежилет, каска, там в кого що було, ми те взяли. І буквально там через там, 2-3 години, я не пам'ятаю вже точно, був нанесений удар, ракетний удар по території військової частини. І противник, на жаль, попав в наші зберігання боєприпасів, яке здетонувало. І так сталося, що і поранили, і мене. А далі довгий період часу реабілітація. Півтора року я лікувався, більше трошки, навіть. Десь около півтора року було. Ну, самі розумієте, травми трошки тяжкі. Протез отримав там, в 23-му році, десь весною, так здається. Вже, ну, якби, довгий період часу хожу на протезах. Багато чого, звісно, змінилося, багато що не, ну, вже не вийде зробити те, що хотілося б зробити. Да? Там, я дуже футбол любив грати, зараз можу тільки хокей грати, і то на воротах. Саме неприємне – це заміна, напевно, пукси при мечів, бо ти вже звик, що, ну, на одних, а потім тривалий такий час, їхня підгонка, бо, ну, не можна зробити так, щоб зразу воно тобі лягло, так все ідеально. І це треба довгий час, і навчатися все треба спочатку. Також ходити, сидіти, їздити на автомобілі. Там у мене саме більше була проблема, як я думав, як це маю сісти за автомобіль, як я маю їздити. Але зараз якби проблем немає. Я їжу на автомобілі, на велосипеді, там, на самокаті, на всьому, в чому, в принципі, можна. Навіть на ручній коробці на автомобілі спокійно їжу. Перший раз я поїхав на змагання в Київ на відбір повітряних сил Сполучених Штатів. І з того часу, це вже теж більше року,
І так ми їздили на деякі змагання, а вже на цьому році поїхав на Invictus. Там, як кажеш, до змаганнях, є якийсь дух такий суперництва. Ти більше зробив, ти думаєш, що буду тренуватися, щоб зробити там краще там, на декілька разів, да, там, чижим на рази, там, чи тигері, чи щось інше, чи там, показати кращий час в гремлі. Ти стараєшся, тренуєшся, щоб на інший, там, вже приїхати на інші змагання і вже показати, що ти зробив там, хоч на один разок, але більше там. Але це круто, є стимул. Зараз я готуюся до майбутніх змагань, які будуть проводитися в Іспанії Strong Spirit Games в рамках проведення змагання Arnold Classic. Перші міжнародні змагання, так. Надіюсь, не останні. Поїдемо, подивимося. У плані спортивному якісь нові знайомства, нові друзі. І, напевно, коли... Ну, як не то, що... кожного свої проблеми, кожен ділиться своїми, як він проходив там якийсь період свій шлях реабілітації, там, починаючи від поранення і так далі. Кожен ділиться своїми якимись проблемами, і воно такий, скажімо, осередок такий хлопців, яким цікаво спілкуватися. І по місту виходиш, рідко де побачиш, там бачиш хлопців поранених, але коли ти приїжджаєш там на якісь оперативні змагання, їх там куча, і з кожним своїми цими, воно якось так цікаво, весело проводить час. Багато хлопців з різними травмами там, тяжкими. І вони, так скажемо, дуже сильно працюють над собою для того, щоб показати людям, що ми ще можемо, ми ще зможемо, ми ще покажемо. Сподіваюся, на змаганнях Іспанії показати гарний результат і в майбутньому його покращувати, тренуватися. Велику частину того, що я зараз можу, це, звісно, сім'я, батьки, підтримка їхня, друзів, побратимів, і кожен по-різному проходить це, скажімо так, нелегке етап життя. Але в мене якось так собі спорт. Мрію попасти в паралімпійську збірну, зі сторони мене в майбутньому.